Він врятував Київ. Олег Татар разом з Василем Малюком чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Він грудьми захищає Україну від бандитів та мародерів. У нас немає там таких там мародерських хвиль великих, да? У нас бандитизму не збільшилось. Це, ви думаєте, воно само по собі так робиться, да? Про нього співають пісні. Ну навіщо нам татаров? Та складають легенди. Мертве море теж вбив татаров. Привіт, я Арсен, і це мій сатиричний блог «Цирк». Ми повертаємося. Терміново підписуйтеся на цей YouTube-канал і ставте дзвіночки, якщо поки не встигли, бо політичний сезон в Україні лише починається, а цей канал, як відомо, вміє здивувати інформаційний простір, так і є. Але, як і будь-який новий YouTube-канал, він потребує ваших підписок, лайків та коментарів. Тож дякую і давайте починати. Сьогоднішній випуск я присвячую легендарному Олегу Татарову. Є політика, є кримінал, це різні речі, і я займаюся як представник МВС і всі працівники останні. Зазвичай героями мого блогу стають відверто кумедні персонажі з української політики. РНБО – це ще, як у нас, і університет оборони, це таке, ну, не кладовище, а так сказати… Ох, ви насипали зараз. Не тільки! Корупціонери мають боятися нас з вами. Нас з вами взагалі ніхто не має боятися. Але Олег Татаров зовсім не кумедний. Принаймні в останні роки він настільки рідко з'являється перед камерами, що мемів від нього просто не дочекаєшся. Однак мемів про нього зараз повний інтернет. Усе тому, що в цього чиновника є унікальний талант. Навіть не з'являючись у публічному просторі особисто, він робить так, що про нього говорять абсолютно всі. Просто уявіть собі, вересень 2024-го Україна проводить історичний наступ на російській території. Україна потерпає від неймовірно небезпечного наступу окупантів на своїй території. Україна нарешті розробила і запустила власну ракету. І отримала довгоочікувані літаки F-16. Скільки історичних, епохальних подій відбувається цими тижнями. Але Олег Татаров примудрився зробити так, щоб навіть за цих умов вся країна говорила саме про нього. Як казав президент України Володимир Зеленський про подвиги пана Олега? Чи є правдоподібне те, що Олег Татаров міг вбивати чеченців у Києві? Я точно не можу коментувати, чи міг хтось когось вбивати. Рука Олега Юрійовича першою відірве Єрмаку і Зеленському, коли треба буде їх здавати. Отож, що ми взагалі знаємо про Олега Татарова? Він народився в містечку Новоукраїнка Кіровоградської області у 1982-му. Так-так, вам не почулося, Татарову 42 роки, а не 55. Ви скажете, ну що ти перебільшуєш, ну які 55? На цій фотографії він виглядає максимум на 47. Я не буду з вами сперечатись. Просто уточню, що взагалі на цій фотографії йому 32. Можливо, вся справа в світлі та постановці кадру. Я точно знаю місце, де кожен із нас буде чудово і природньо виглядати як на фотографіях, так і на відео. Ось це місце. Creator Studio в центрі Києва. Тут 7 великих залів, а в них безліч підлокацій, де кожен і кожна зможе знайти себе. Тут ви зможете зняти найефектнішу фотосесію та найцікавіший і найяскравіший блог. Бронюйте свою локацію за посиланням в описі. Повертаємось до Татарова. Не за модельну зовнішність і не за вміння позувати на камеру цього заступника глави Офісу Президента вже 5-й рік поспіль утримують платники податків. Ми оцінюємо Татарова по його справах, а не фотографіях, скажете ви і будете праві. Давайте ж подивимося, якими справами відзначився цей чиновник. Як ідеться у його
офіційній біографії на сайті президента України, Татаров розпочав службу в органах внутрішніх справ у 1999 році. Погодьтеся, доволі підозріло, бо, як ми знаємо, в 99-му Татарову було 17 років, і він лише вступав на навчання в університет внутрішніх справ. Як би Татаров не виглядав у свої 17, навряд чи в нього при прийомі в органи навіть не питали паспорт. Далі все стає іще цікавіше. У 2011-му, тобто у свої 28 чи 29, Татаров стає заступником начальника головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ. Це виглядає, можливо, навіть більш підозріло, ніж початок служби в органах у 17. Бо ж той таки 2011-й – це розпал правління Януковича. Давайте згадаємо, як в той час виглядали середньостатистичні чиновники, а тим паче топ-посадовці. Це були не 5-6 ефективних менеджерів, зовні схожих, скоріше, на голівудських кінорежисерів, ніж на чиновників, як зараз. Правління Януковича – це був ренесанс красних директорів віком, ну, найчастіше, від 50 до 75 років. Начебто ми приїхали з якоїсь подракані. Складно сказати, за які саме заслуги третьою чи четвертою людиною в МВС стала людина, яка годилася половині тодішніх можновладців в сини, а іншій половині – в онуки. Та вже невдовзі Татаров почав відпрацьовувати своє призначення по повній програмі. А саме – коментувати найгучніші справи тих часів від імені МВС. Робота була складна. Наприклад, треба було якось пояснювати людям постійні напади на журналістів та громадських діячів, замовлені тодішньою ж владою. Татаров видавав справжні перли. До правоохоронних органів звернулася громадянка Васильченко Валентина Андріївна, кореспондент газети «Вечірні Черкаси», про те, що у місті Черкаси на вулиці невідомої особи були нанесені їй тілесні ушкодження. Як ви думаєте, як же озброєний напад на журналістку пояснив молодий Татаров? В ході розслідування було встановлено той факт, про те, що в зазначеному місці рухався автомобіль, дружина з чоловіком знаходились. Дружина звернулася до чоловіка з проханням зупинитися, оскільки вона не могла знайти свій мобільний телефон. Автомобіль був зупинений, в ході пошуку мобільного телефону цією жінкою було травмовано собі палець, зокрема порізано ножем, який знаходився в автомобілі. І від болі, який наступив внаслідок порізу, вона викинула ніж на проїжджу частину. В той час він потрапив до пані Васильченко Валентини Андріївни і пошкодив їй ногу. Там були порізи. Що робить людина, коли випадково ріже руку лезом ножа? Ну, звісно ж, хапає цей ніж і викидає з вікна. Це нормальна, інстинктивна реакція кожної людини, стверджував на той момент уже доктор наук Олег Татаров. В ході досудового розслідування було підтверджено, що в неї умислу немає на вчинення кримінального правопорушення. Невдовзі після цієї заяви Татарова, до речі, нагородили званням «Заслужений юрист України». І якщо ви думаєте, що Татаров просто озвучував те, що понавигадували його підлеглі, так би мовити, звичайні слідчі, вимушений вас засмутити. Татаров повністю ділив з ними всю відповідальність, бо ж був не просто заступником начальника головного слідчого управління, але і начальником управління з організації контролю за розслідуванням злочинів. Тобто, згідно з законом, Татаров міг перевірити хід і результат будь-якого розслідування. Ну а згідно з тодішніми блатними політичними реаліями, Татаров міг іще й впливати на результати будь-якого розслідування, дописуючи в матеріали справи все, що йому і всій тодішній владі заманеться, взагалі не напружуючись і не переймаючись тим, що ж про ці кримінально-фантастичні романи подумає суспільство. Бо ж всі вони думали, що вони вічні. Я повторюватися не буду, так? Та йшов час. Хмари над Януковичем і його братвою згущувались, і восени 2013-го в Україні почалася революція гідності.
В Татарова додалося роботи. Тепер потрібно було не лише відмазувати силовиків, але й відпрацьовувати методички з дискредитації протестувальників. Методички, які йшли чи то з Банкової, чи то напряму з Москви. Але Татаров і тут не дуже напружувався із тим, щоб його вигадки звучали ну хоч наскількись правдоподібно. В нього учасники демонстрації то самі себе били. І хотів би наголосити, що опрацьовується версія також можливих провокацій з боку певних осіб. Чому? Тому що в нас є інформація, що потерпіла декілька разів залишалася переночувати у домі будинку профспілок. Постійно вона рухалася зі своїми представниками, своїм оточенням. А цієї ночі вона на своєму автомобілі самостійно виїхала без супроводження. То самі в себе стріляли. Причому стріляли собі ж в потилиці. Деякі з загиблих мають поранення в потилічну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників. Ще раз підкреслюю, я не знаю, чи Татаров сам це все вигадав, чи працював за російськими пропагандистськими методичками, де фраза про «ані самі себе обстрілюють» – це звичайне явище. Сподіваюсь, ми дізнаємося, як саме тоді працював Татаров. Дізнаємося за результатами допиту Олега Татарова у цій справі. З хорошого! Після перемоги Революції Гідності Татарова принаймні звільнили з посади. Та руки він не склав і буквально за рік почав вимагати повернути себе назад на посаду заступника начальника головного слідчого управління. Почав вимагати через суд. Ну як через суд? Через окружний адміністративний суд міста Києва. Той самий суд-цирк, що масово допомагав відбілюватися чиновникам часів Януковича. Той самий, який уже, на щастя, ліквідували. І найстрашніше в цій ситуації – те, що цю справу Татаров виграв. І не лише в суді цирку, але й в усіх інших вищих судових інстанціях. Бо ж тодішній глава МВС Аваков розповідав, що звільнив Татарова за його власною заявою. А Татаров зміг довести, що ніякої заяви не подавав. Тож, ну ніби як Татаров міг би реально обіймати таку посаду цілком законно. Законно, якщо підтертися законом про очищення влади, тобто люстрацію. Але ж, здається, саме так воно зрештою і сталося. Але про це пізніше. Зараз ми поринемо у фантастичний світ Татарова адвоката – зразка 2014-2020 років. У цей час він не лише рвався назад до влади, але й повним ходом стриг бабос, так би мовити, на ніві юридичного капіталізму. Як адвокат, Татаров теж здобув собі унікальну славу. Перш за все, завдяки підбору клієнтів, на яких працював. Серед них, наприклад, екс-заступник голови адміністрації Януковича Портнов, нардеп-священник УПЦ МП Новинський та підозрюваний у держзраді екс-голова апеляційного суду Криму Валерій Чорнобук. Моя команда і команда відомого юриста Андрія Володимировича Портнова бачимо політику двійних стандартів. З такими чудовими клієнтами Татаров працював не сам, а в складі, так би мовити, юридичної фірми під назвою Татаров Фаринник Головко. Тобто, працював пліч-о-пліч зі своїм колишнім керівником, начальником головного слідчого управління МВС України часів Януковича Василем Фаринником. Тобто, навіть після перемоги Майдану, бажання порвати зі старим життям у Татарова взагалі не простежувалось. Більше того, під час своєї, так сказати, адвокатської діяльності, він ще й встиг погоріти на хабарі. І на хабарі не комусь там, а своїм же колишнім колегам з МВС. Вони, на прохання Татарова, оцінили вартість квартир для Нацгвардії в 11 разів дешевше, ніж реальна ціна. І в такий спосіб допомогли дорогому клієнту Татарова, забудовнику-аферисту Микитасю, незаконно заволодіти кількома десятками мільйонів гривень. І кинути нацгвардійців із квартирами в центрі Києва.
А цей чоловік, з яким починає обмінюватися ударами Татаров, схожий на адвоката того самого забудовника Микитася. І все це тільки те, що відомо широкому загалу. Скільки ще всього встиг начудити Татаров після 2014-го, залишається тільки здогадуватися і розслідувати. Та навіть того, про що відомо, здається, мало бути достатньо, аби не пускати Татарова на поріг жодної державної установи. Не те, що продовж 5 чи 10 років, як передбачає закон про люстрацію, а хоча б упродовж півстоліття, як, на мою думку, в цьому випадку передбачає здоровий глузд. Але ж ні. Після всіх цих подій у 2020-му хтось додумався запросити Татарова не просто до якоїсь державної установи, а до самого його, так би мовити, величності Офісу Президента. І мало того, що його туди запросили, так його туди ще й взяли. Взяли на посаду, по суті, третьої людини в державі, а саме заступника глави Офісу Президента України. Ось як тоді свої власні функції пояснював сам Татаров. З наданням аналітичної допомоги, законопроектної комунікації з депутатами, з деякими. А ось що про ці функції говорив радник глави Офісу Президента Михайло Подоляк. Дивіться, він заступник голови Офісу Президента, він опікується правоохоронною системою. І я задам тільки одне просте питання. А ви бачите, що у нас, в принципі, система працює правоохоронна і дуже ефективно працює? У нас немає там таких там мародерських хвиль великих, да? У нас бандитизму не збільшилось. Це, ви думаєте, воно само по собі так робиться, да? Як вам така посада? Опікун правоохоронної системи. Тобто, якраз пан Татаров опікується, координує те, щоб в нас зі спини не було всього цього бандитизму, який в воєнний час постійно виникає. От скажіть мені, невже в країні, де стільки юристів, адвокатів, слідчих, прокурорів, детективів, суддів, в тому числі і колишніх, не знайшлося жодної іншої людини, яка могла б надавати президенту і главі його офісу аналітичну допомогу? Потрібен був саме такий персонаж. У мене є лише одна єдина версія щодо того, чому вони у 2020-му взяли на роботу Татарова. Взяли вони його, щоб він тоді допоміг їм позбутися іншого обвинувачуваного в чортизмі чиновника, а саме міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, який залишався на посаді і зі своїм впливом і зв'язками в силових структурах тримав усю, що попередню, що нинішню владу за один відомий парний орган. Уявіть, наскільки сильною була мотивація Татарова позбутись того, хто у 2014-му викинув його. Уявіть, наскільки потужним був цей підкилимний двобій. І переможцем з нього, як ми бачимо, вийшов Татаров. Завдяки чому вся нинішня влада змогла нарешті видихнути. Ну ось така моя версія, навіщо у 2020-му був потрібен Татаров. Навіщо нам Татаров? Якщо ж ви не погоджуєтесь з моєю версією, то я закликаю вас поділитися в коментарях власними думками щодо того, навіщо свого часу Зеленському знадобився цей персонаж. Бо ж саме цією версією про Авакова можна пояснити той запал, з яким у 2020-му влада рятувала Татарова від тюрми, коли на той момент іще незалежний слідчий орган НАБУ разом зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою повідомили Татарову про підозру в справі про хабар за оцінку квартир для Нацгвардії. Тоді, щоб відмазати Татарова, влада на очах у всієї країни переколошматила чи не половину силового блоку, відсторонюючи від справ реальних прокурорів та беручи під контроль цілі слідчі органи. Тоді це здавалось неадекватною поведінкою. Ну навіщо заради однієї людини знищувати цілі відомства, наприклад, НАБУ? Але тоді, принаймні, президент доволі стримано реагував на запитання щодо Татарова. Ми всі жили за часи Януковича. Мені здається, що
Ну, це не є справедливо. Мені здається, що це не є справедливо всіх людей, які очолювали ту чи іншу ланку влади за часів Віктора Федоровича Януковича, вважати кимось, як сказати, за старої влади. Для мене всі, хто очолював при пані Порошенка, теж вже стара влада. А от у 2024-му стриманістю, на жаль, уже й не пахне. На прес-конференції ще навіть не пролунало слово «Татаров», а Володимир Зеленський вже почав кидатися на журналіста «Української правди» Романа Кравця. «Українська правда» свого часу вас запитувала про вашу команду, і ви тоді сказали про 5-6 ефективних менеджерів. Зараз у нас величезна проблема з економікою, і з енергетикою, і з правоохоронною. Я казав про Офіс Президента, а не про команду країни. Ви випустили вже дуже багато, до речі, статей про 5-6 менеджерів. У вас така методичка. Давайте продовжимо про ваше запитання. Що стосується команди, я вам... Я би хотів, щоб ви оцінили, тобто, якщо можна. Оцінили що? Можна я закінчу запитання? Третє. О, ні, останнє, те друге, яке ви мене перервали. Власне, ефективність ваших людей ви оцінюєте за якими критеріями? Це особиста лояльність чи це результативність? Якщо результативність, то оцініть, будь ласка, Олега Татарова, Ростислава Шурми, Олексія Кулебу та Андрія Єрмака. Дякую. Коли прізвище Татарова все ж пролунало, президент відкрив для публіки сенсацію. Виявилось, що Татаров врятував Київ. В той час, як журналісти видання «Українська правда» здавали столицю. Олег Татаров разом з Василем Малюком чеченців в Україні в Києві, поки ви тут не були. Тобто ефективність Татарова президент оцінив тим фактом, або нібито фактом, що Татаров ліквідував значну кількість кадирівців 2,5 роки тому, в перші тижні повномасштабного вторгнення. В такому разі виникає запитання, а що ж такий класний спецпризначенець досі робить в Офісі Президента, а не, наприклад, в силах спеціальних операцій, в ГУРі чи Центрі А Служби безпеки України? Президент відповідає, він, Татаров, у політичному притулку. Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські? Якщо прикинутись, що це дійсно єдина причина, з якої Татаров досі виконує функції заступника глави Офісу Президента і досі координує діяльність правоохоронної системи, то чому б в Офіс Президента не взяти і не призначити когось із 300, 400 чи 500 або навіть більше сотень тисяч українців з бойовим досвідом, які також знищували ворогів, які також є потенційною мішенню для ворогів. Вони теж, може, хотіли б отримати політичний притулок, та ще й в Офісі Президента. Ну або покоординувати якусь галузь. Без жартів і без популізму. Я впевнений, що багато з них впорались би з таким завданням не гірше Татарова, навіть не маючи профільної освіти, хоча це неправильно. Ну, тому що якщо по-чесному оцінювати ефективність Татарова як координатора правоохоронної системи, то ефективність навіть не нульова, а від'ємна. Лише за останні тижні підконтрольна йому правоохоронна система прогавила вбивство Ірини Фаріон, яка була, на жаль, очевидно, ласою, ціллю для росіян. Днями вони прогавили втечу Дмитрука, якому самі ж оголосили про підозру. А трохи раніше вони прогавили втечу ще, здається, кількох десятків, якщо не кількох сотень корупціонерів, які уникнули покарання і втекли за кордон. Численні корупційні справи затягуються, зливаються, передаються із відомства в відомство, а їхні фігуранти гуляють на волі або взагалі тікають з країни. При цьому, як свідчать журналістські розслідування, родичі Татарова з кожним роком лише обростають активами. Його тесть, звичайний ФОП, який займався маршрутними перевезеннями на Кіровоградщині, Олександр Павлушин, отримав землі на 21 мільйон під будівництво ЖК. Ну, точніше, отримала фірма, записана на тестя. Йдеться про землю у Святошинському районі Києва. А тепер давайте серйозно. Навіщо нам Татаров у 2024 році? Ну, навіщо нам Татаров?
Скоріш за все, ще 4 роки тому він показав владі, наскільки добре вміє рішати вопроси і договарюватися со всіми, і со своїми, і з прокурорськими, і з уважаємим судебним корпусом. Тобто політичному керівництву він потрібен, аби тримати всю правоохоронну систему під контролем і швидко вирішувати всі питання. Бо, наприклад, та ж судова гілка влади, яка згідно з Конституцією має бути окремою від виконавчої та законодавчої, і, звісно, вона має бути професійною та незалежною, наша суддівська гілка влади, це дуже сумно. Ми дуже любимо критикувати парламент і уряд, але ми так часто забуваємо про судову гілку влади. Я вже торкався цієї теми дуже дотично у випуску про суд над Тищенком. Але загалом цій темі точно варто присвятити окремий випуск цирку, можливо, навіть не один. Якщо дуже коротко, то українські суди в останні роки, зразка 2014-2024, це такий собі більш-менш контрольований хаос. І що більш він контрольований під час війни, то легше іншим гілкам влади. Ось чому Зеленському так потрібен Татаров. Але навіть при цьому, я щиро не розумію, чому згадка про Татарова з боку українських ЗМІ викликає в президента настільки бурхливу реакцію? Ви випустили вже дуже багато, до речі, статей про 5-6 менеджерів. У вас така методичка. Я думав, все це пішло з Януковичем. Як це називається? А, слово, а? Темники. Я розумію, що у вас... Про які темники ви говорите? Уявіть собі, президент Зеленський дійшов до того, що звинуватив у роботі по темниках представників того самого ЗМІ, яке і ввело це слово в українські словники. Президент або не знав, або забув, що саме українська правда першою розказала про темники для українських телеканалів за часів Кучми. А також, наприклад, про темники з боку нинішньої влади для державного ЗМІ «Укрінформ». Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю. Тож я не уявляю, що там в офісі шепочуть президенту про нібито зраду з боку української правди та про нібито велич і героїзм чи то юриста, чи то спецпризначенця Олега Татарова, але Володимир Зеленський, коли чує його прізвище, перебуває наче під гіпнозом. Треба мати світло в очах, щоб побачити те, що вам говорять. При цьому, що для президента, що для держави, ефект Татарова з часом стає дедалі більш згубним. Правоохоронна система стає настільки підв'язаною під нього і водночас настільки корумпованою, що хороше, що теоретично міг зробити Татаров, відчувається набагато менше, ніж побічний ефект від його роботи. А останнім часом, і особисто для президента побічний ефект від перебування в офісі Татарова стає більш значущим, ніж можливий позитив. Подивіться ось на цей графік. Це запис тієї самої прес-конференції, що розміщений на YouTube-каналі Офісу Президента. І як ви думаєте, який саме момент люди переглядали найчастіше? Може, про Курську операцію? Може, про застосування ракети-дрона «Паляниця», чи може про успішні випробування балістичної ракети, яка скоро полетить на Москву? Президенту реально є чим пишатись і навіть чим похизувати, що він і зробив. Але дивилися всі саме той момент, де Зеленський зривається на журналіста. Що далі? То більше українці цікавляться постаттю Татарова. І що далі, то більше людей вимагають його звільнення. Поділіться і ви своїми думками щодо Татарова у коментарях. Я ж просто як громадянин звернуся до президента і скажу, що Володимир Олександрович, після звільнення Татарова катастрофи із вашою владою не станеться. Так, вся правоохоронна система орієнтується на Татарова, але це не тому, що він якийсь там впливовий, а тому, що ви впливовий. Саме президент Зеленський – це та людина, яка в Україні має найбільшу реальну і легітимну владу. Чому? Тому що джерелом влади в Україні є народ. І дуже багато людей сьогодні довіряють Володимиру Зеленському. Дуже багато людей не можуть без сліз дивитися відео,
де він спілкується з дітками в Охмадиті. Ким хочеш бути? Футболіст? Це важка робота. Нормально працює. Відеокамера. На президента вже не звертає уваги. Більше працює. Знає роботу. Або де Зеленський оголошує про прибуття в Україну перших натівських літаків. Які... які наблизять нашу перемогу. Або де він запитує в головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, як справи. Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович. Бажаю здоров'я, пане президенту України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України. Як справи? Угруповання Збройних Сил України продовжує ведення операції на території Курської області. Поки президент має реальну підтримку населення, в нього є чудовий шанс змінити правоохоронну систему на краще і увійти в історію як той, хто зберіг Україну, а не як той, хто врятував Татарова. Будь ласка, зробіть і ви усе, щоб зберегти Україну. В першому лінку під цим відео посилання на збір для справжніх спецпризначенців, які просто зараз тримають Донеччину. Будь ласка, допоможіть мені купити для них автомобіль та РЕП для захисту від FPV-дронів. Про все відзвітуємо на цьому ж каналі. Також я прошу вас підтримати це відео лайком та коментарем, а канал – підпискою. Пам'ятайте, що його подальше існування залежить від вашої підтримки. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!